З місця в кар'єру сьогодні стартував освітницький онлайн-курс для жінок у рамках проєкту фонду Олени Пінчук та студії онлайн-освіти «Едера». Як працевлаштуватись уперше чи після декрету, як побудувати власний бізнес і стати економічно незалежною, і головне, як повірити в себе і знайти свій шлях. Це в рамках навчального проєкту «Я зможу» будуть пояснювати безкоштовно. Для цього потрібно зареєструватися на інтернет-платформі «Едера». Це 8 лекцій від успішних жінок із різних професійних сфер. Після закінчення навчання учасниці отримають сертифікат. Жінки в Україні можуть бути успішними, вони можуть будувати успішну кар'єру. Це коли жінка має економічну незалежність, вона отримує зарплатню, вона може отримати дитину, хату, і коли вона щаслива, задоволена тим, що вона робить. Коли вона прокидається зранку і йде на роботу з задоволенням. Цей курс, який ми запускаємо, він в першу чергу таргетований на українських жінок, які хочуть досягати результатів, розуміти про свої права, як їм кар'єрно зростати, як контролювати свій час. Є можливість форуму, можливість якихось там чатиків, щоб поставити запитання, і люди як спілкуються один з одним, а це масові продукти, тобто наймасовіший курс у нас 250 тисяч людей проходять.